Аби врятувати історичну частину Берегова, вирішили побудувати альтернативний об'їзд. Для цього було виділено кілька мільйонів та багато часу. Однак ось цей бетонний шляхопровід – єдине, чого домоглися зробити. Шляхопровід, який перетинає вулицю Мочалівську, звели досить швидко. Адже тоді будівництво об'їзної дороги було в пріоритеті. Паралельно розпочали і підготовку ділянки, де повинна пролягати нова автострада. Позаяк угорці форсованими темпами облаштували під'їзну інфраструктуру до кордону. Зі свого боку, Україна теж зобов'язалася покращити рівень дорожньої мережі. От тільки гарна ідея традиційно розбилася об невтішну реальність. З угорського Ексімбанку, угорський Ексімбанк, приїжджали фахівці, і вони готові були профінансувати будівництво цієї дороги, ну, з певними умовами, що будувати будуть угорські організації, так далі. Потрібні були гарантії уряду. На жаль, на той час, ще, по-моєму, уряд Януковича був, таких гарантій не було їм надано, і ця справа не зрушила з місця. Тому відсутність коштів та липкі руки чиновників – головні причини гальмування відновлення проекту. Минулого року угорська сторона навіть запропонувала власну допомогу, аби швидше привести дорогу до відповідних стандартів. Однак вже постмайданний Кабмін теж відмовив партнерам. Відтоді ні фінансування, ані натяків на старт роботи. Певна частина проекту була зроблена, тобто там мости через залізницю і прочі розрівня дорога. Але на сьогоднішній день це питання досить гостро знову виникло, тому що угорці підвели вже свої автостради сюди до кордону, а з нашого боку суттєвих зрушень немає, немає коштів під це. Вони так само, наскільки мені відомо, готові профінансувати, але просять певні гарантії. Однак в місті не припиняють вірити, що об'їзд все ж таки добудують. Навіть попри бюрократичні труднощі, керівництво Берегова продовжує працювати в цьому напрямку. Власники сільськогосподарських угідь не надто поспішають передавати свої землі для того, щоб там побудували берегівську об'їзну. Натомість нещодавно розробили програму компенсації, яка передбачає грошове відшкодування для тих, хто позбавляється своїх ділянок. А от ті, хто надалі буде гальмувати видачу землі, її будуть відбирати за законом. Будівництво дороги – надважливе завдання для міста. Крім розвантаження трафіку, це ще й врятує історичні пам'ятки. В першу чергу – горбатий кам'яний міст та давній католицький костел. Втім, коли це станеться – питання часу.